Це один із закутків вулиці Карпатської, центральної СМТ «Воловець». Нічим особливим від десятка таких самих він не відрізняється. Однак увагу громадськості він зрештою таки привернув. Тут на маленькому клаптику землі шириною не більше 6 метрів у безкомпромісному протистоянні зійшлися приватні підприємці. Ми йому навіть поможемо цю воду провести. Ну, згідно проєкту. Це один із фігурантів скандалу – Богдан Чучун, який у 2002 році приватизував земельну ділянку площею 100 квадратних метрів під будівництво магазину. Далі, за планом замову проєкту, отримавши всі дозволи, у 2011 році розпочав зведення крамниці. Почав, ну, ясно, ріст фундамента, далі проклав згідно з затвердженим, як я сказав, у відповідному порядку проєктом водопровід і каналізацію, і почав мурувати стіни. Усе б нічого, та на перешкоді будівництву року стали сусіди, а правильніше сказати, їхні дії. Коли у Богдана Степановича все було готово, і каналізація, і водогін, власники сусіднього ресторану «Верховина», зокрема в особі Івана Фітаса, який на той час ще не був співвласником розважального закладу, розпочали земляні роботи. Копали у не дуже приємних для власника недобудови місцях. В результаті пошкодили водогін. Земляні роботи на даній земельній ділянці виконуються абсолютно незаконно. Значить, селищна рада склала відповідний акт, але чомусь чиновники селищної ради стали не стали зважати на факти, на твердження документації відповідної, а зайняли позицію, якою захищали незаконні дії Фітаса і його команди. Після поневірянь кабінетами чиновників пенсіонер звернувся до Воловецького районного суду, який прийняв рішення дозволити прокладання водогону на тому ж самому місці, однак не покарав шкідників. Далі була апеляція і тривалі слухання. Зрештою, пан Богдан досяг бажаного і власників Верховини зобов'язали відремонтувати водопровід за власний кошт. Однак в Україні існує ще й суд касаційний, який, як дехто вже здогадався, помножив на нуль усі старання пенсіонера. Даю голову на відріз, щоб все, що я говорю, правда, і я кожне своє слово можу підтвердити відповідним документом, рішеннями, проєктом і так далі, так далі. Як бачимо, пан Богдан – людина старої закалки і, здаватися, не збирається. Не збираються цього робити і його опоненти. Ніяку роботу, що мають вони в виду, що ми лізли, десь там вода була, ниже от мозку не копали, ми лише вивозили мусор. А мусора там було, я вам зараз покажу, скільки там було мусора. Плюс каналізацію. Каналізацію він сам повредив. Маю в виду котлован, тому що то було 60-х років, вона ся розпала. І коли ми кольця там міняли, тому що їй треба було, вмісто того, щоб він участвував, тому що йде їхні злини, він іще почав написати. Ми не спіли одного дня були зробити це все. Ну як, кольця поставили, ну не пробили просто дірку. Люди пішли по роботі собі далі. І тут вже міліція. Ми потім зробили, я можу теж по факту вказати вам, що водовідведення зроблено, все як положено, пробили. Місто того, щоб він поміг і зробити собі водовідведення, він іще проблеми сотворює. Ми, звісно ж, не прокурори і тим більше не суд. Тому казати, хто правий, а хто таким лише прикидається, не будемо. Однак план будівництва і водогону, зокрема, цілком збігається зі словами пенсіонера.